як будуть перевіряти сертифікати. Для дотримання карантинних вимог бізнес має перевіряти у відвідувачів всі ковід-сертифікати, зчитуючи QR-код мобільним додатком «Дія». Після зчитування на смартфоні перевіряючого відображається статус ковід-сертифіката «Чинний або нечинний». Без перевірки та зчитування ковід-сертифікат не вважається наданим та відповідно перевіреним. Важливо, що для зчитування не потрібно додаткових відповідно додатків чи засобів, достатньо своєю дією, тобто персональною, яка встановлена у власному смартфоні, зчитати QR-код. Така можливість є. У випадку відсутності у відвідувачів чи співробітників необхідних документів передбачений штраф від 34 до 170 тисяч гривень для власників закладу. Щодо розширеного переліку працівників, яких відсторонятимуть від роботи без щеплення. Окрім освітян, працівників центральних та місцевих органів влади, обов'язкові вакцинації проти коронавірусу на період дії карантину підлягають працівники. Підприємств, установ та організацій, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади, установ і закладів, що надають соціальні послуги, закладів соціального захисту для дітей, реабілітаційних закладів, підприємств, установ та організацій, включених до переліку об'єктів державної власності, що мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Працівники цих установ, які на 9 грудня не матимуть документів про щеплення, принаймні однією дозою вакцинації, сертифіката чи довідки про одужання від COVID-19 або довідки про протипоказання до щеплення, будуть відсторонені від роботи без збереження заробітної плати.